представляються народні депутати Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Андрій, доброго вечора. Воістину воскрес. І Олександр Сугоняков, фракція Блоку Петра Порошенка. Пане Олександре, доброго вечора. Добрий день. Добрий вечір. І одразу телефонні номери, за які ви можете телефонувати і підтримувати того чи іншого претендента на їхній позиції. Якщо ви підтримуєте Андрія Лозового, телефонуйте на номер 0800 20 50 21. Якщо Олександру Сугоняко, то 0800 20 50 22. Дуже уважно слухайте їхні аргументи, ну і робіть свої висновки. Давайте коротко розпочнемо все ж таки зі справи Миколи Мартиненка. Я нагадаю, що екс-депутата від Народного фронту 20 квітня йому вручили підозру у НАБУ. Його затримали. Вже 22 квітня Солом'янський райсуд виніс рішення. Міра запобіжного заходу, яку і розглядали, зокрема, спеціалізована антикорупційна прокуратура, наполягала або на 60 діб арешту взяття під варту, так, або, як альтернатива, 300 мільйонів гривень застави. Натомість рішення Солом'янського райсуду, його відпустили на поруки 21 представника політичної партії «Народний фронт», це народні депутати, і серед них 4 міністри. І вже сьогодні ми почули, зокрема, від НАБУ, його керівника Артема Ситника, що там, зокрема, 3 кримінальних провадження проти Миколи Мартиненка. Так само Артем Ситник заявив, що українські політичні еліти провалили цей тест. На слідство вони тиснули і на суддю, зокрема, у цьому плані. Але не залишився у боргу і Микола Мартиненко. Він заявив, що НАБУ у нас стало філіалом грузинської мафії. Безпосередньо натякаючи на ГІЗО у главу, який є заступником керівника НАБУ, і Давида Саквареліза, який під час засідання Солом'янського райсуду був зокрема, у судовій залі. От такими заявами серйозними, конкретними обмінялися, зокрема, Микола Мартиненка, його прес-служба, ну і сам керівник НАБУ Артем Ситник. Пані Світлана, Андрій, але є да. цікавіші речі, взагалі, подивіться, чим займається САП. Воно вже не спеціально. Це окремо. Давайте окремо щодо Олега Ляшка окремо ми поговоримо. Це окремо я не хочу змазувати цю тему. То він завтра має йти на допит. Дивна логіка, якщо приходить депутат Андрію, на суд когось Андрію підтримати. Я особисто хожу дуже часто підтримувати добровольців, підтримувати політв'язнів, яких зараз добровольців українських патріотів по тюрмах сидить більше, ніж часи Януковича. І Ігор Мосійчук, і Олег Ляшко, і Дмитро Лінько, і інші колеги, і не тільки з нашої радикальної партії, Ігор Луценко, і Володимир Парасюк, достатньо багато ходять на захист політв'язнів. Андрій, давайте ефір буде вести. Я хочу почути вашу думку щодо Миколи Мартиненка. Ми бачимо абсолютно. Андрій, зараз ви зараз вийду із-за трибуни і буду трошки інакше вести. Дякую. Моя спеціалізована так звана антикорупційна прокуратура, НАБУ, яку очолює Холодницький. Ні, давайте я Андрію, сам... ні, давайте от зараз конкретно заяви ви НАБУ. Ви мене без кінця перебуваєте, не даєте нічого сказати. Тому що я хочу окремо поговорити про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка передала справу до НАБУ. І НАБУ. Правильно, тому ми зараз говоримо про НАБУ. Андрій, дозвольте, я все-таки скажу. За конкретно, щоб наші шановні глядачі знали різницю. Тобто, якщо НАБУ, попри те, що мені теж ну це очевидно, що займається більшою мірою діяльністю, пошуком якогось політичного капіталу в своїй діяльності, так само як САП, то спеціалізована антикорупційна прокуратура, крім всього іншого, і це, шановні глядачі каналу NewsOne повинні знати, САП повністю керована, як і Генеральна прокуратура, президентом Порошенко. Спеціалізований антикорупційний прокурор, заступник Генерального прокурора Назар Холодницький отримав хабар. Хабар від президента України Порошенка. Хабар цей полягає, це було б смішно, якби не так огидно. Він отримав звання генерала. В воюючій країні, де 10 тисяч жертв війни, особа, яка не була на фронті, отримає генерала таємним указом Порошенка. І коли цю інформацію ми оприлюдили, сам Холодницький в інтерв'ю цю інформацію визнає про те, що він з рук Порошенка отримав звання генерала. Це був хабар. І сьогодні спеціалізована антикорупційна прокуратура бере участь у політичній розправі над Олегом Ляшком. Вдумайтесь, я думаю, що і шановний колега, і нас зараз багато юристів чує, вдумайтесь формулювання, чого САП порушило справу на Ляшка. Відкрили провадження. Ні. Як вони формулюють? За нібито незаконне збагачення, але як вони формулюють? Згідно з даними в інтернеті.
Це взагалі от зараз для людини з юридичної освіти, які нас чують, це на голову не лазить. Згідно з даними в інтернеті, вони відкривають провадження серед тих, хто їм політично так чи інакше не угодний. Це по-справжньому огидно, це, на жаль, підриває довіру суспільства, кредит до антикорупційних структур, який був дуже високий, не сподівалися. Ми бачимо, що і САП, і НАБУ займається самопіаром, САП переслідує тих, хто не угодний Порошенку. Ми зараз бачимо про те, що працюють, на жаль, ці структури, на які стільки надій покладало українське суспільство, працюють за тим самим принципом, яким працює прокуратура та переважно інші силові структури. За принципом «друзям все, ворогам закон». Але аби ж то ворогам закон, вони зараз займаються відвертим безпреділом. Тобто, згідно даних в інтернеті, якась, вибачте, мавпа там на кшталт Лещенка напише якусь дурницю, вони, не маючи жодної доказової бази, вже спішать на прес-конференцію чи на брифінг, піаряться, розказують, що вони переслідують корупціонерів, нічого довести не можуть, влаштовують цей цирк, позоряться і фактично дискредитують свою діяльність і, на превеликий жаль, не виправдовують тих надій, які на них поклало українське суспільство. Андрій, ну а тепер ми кажемо все одно, що окремо поговоримо, так? Але все ж таки, тепер конкретно щодо справи Миколи Мартиненка, так? А, власне, вручення підозри, власне, винесення міри запобіжного заходу, взяття на поруки його 21 представником від політичної партії «Народний фронт». Навіть на сьогодні на це відреагував прем'єр-міністр Володимир Гройсман, а він сказав, що вважає абсолютно нормальним кроком те, що депутати і міністри поручилися за екс-депутата Миколу Мартиненка. Давайте послухаємо Володимира Борисовича, да, а потім ви так само скажете свою думку і перспективи цієї справи, ну і роботи НАБУ як антикорупційного органу. Андрію, ви як розглядаєте в принципі цю ситуацію, да, і перспективи, власне, доведення до логічного завершення цієї справи НАБУ з топ-чиновниками бореться? Ну, дивіться, тут, по-перше, пані Світлана, при всій повазі ви не праві, це унікальний прецедент був, коли судили Ігоря Мосійчука, коли 97 народних депутатів підписали подання про те, що готові взяти Ігоря на поруки. Це в тому числі там Мустафа Джемілєв, Юрій Шухевич, Вадим Рабінович, зовсім-зовсім різні люди. Вони, бачачи цей правовий безпреділ, готові були бути поручителями. Дивіться, тут екс-депутат Микола Мартиненко, який в грудні 15-го року склав свій мандат і вже давно не є депутатом. І ми одразу побачили і чотирьох міністрів, зокрема. Чотирьох міністрів від Народного фронту, які одразу там з'явилися. Про цей прецедент говорять. Міністр внутрішніх справ Аваков ходив на суди брати на поруки поліцейського, я не пам'ятаю прізвище. Тобто, тут немає унікальності прецеденту. Тут питання більшою мірою політичної відповідальності. Міністр внутрішніх справ поліцейського – це зовсім різні речі. Слідство не закінчене. Доказова база не зрозуміла. І ми вертаємося знов до того. Так звані антикорупційні структури намагаються піаритись, спішать поперед батька в пекло, влаштовують цей, вибачте, цирк, щоб сподобатися людям, влаштовують шоу з гучними затриманнями, але нічого не можуть довести до кінця. Далі. Який момент особисто мене дуже смущає? Я там в жодному випадку не наймався адвокатом Мартиненка. Якщо він винен, хай відповідає. Водночас, коли сам Мартиненко заявляє за два дні до суду, що його судитиме суддя Бобровник, в Україні, в принципі, я думаю, немає жодної людини серед наших глядачів, хто вірить у чесність судів, але суддя Бобровник – це один з таких показових, цинічних, бузувірських прикладів. Вся країна бачить відео, як суддя Бобровник рахує гроші на робочому місці, як, вибачте, бухає на робочому місці в робочий час. Всі знають, що суддя Бобровник на гачку у НАБУ, у САПа, і сам підозрюваний передбачає те, що його судитиме саме Бобровник. Суд затягується, бо інших фігурантів по справах НАБУ і спеціалізованих антикорупційної прокуратури теж оглядає суддя Бобровник. Це відвертий абсурд, який показує, і дивіться, що робить спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вони замість того, щоб карати суддів за корупцію, роблять те саме, що в цій країні завжди робила Генеральна прокуратура. Підвішували за гачок суддю, робили його ручним, слухняним, використовували для розправи над політичним опонентом, використовували для віджиму бізнесу, використовували в цілях свого піару. Тут можуть бути сюрпризи, так, будемо за ними уважно стежити. Переходимо конкретно до справи проти лідера радикальної партії Олега Ляшка, з чого розпочинав Андрій Лозовий. Так? А сьогодні спеціалізована антикорупційна прокуратура, про яку вже неодноразово
неодноразово згадував Андрій Лозовий, відкрила кримінальне провадження щодо можливого незаконного збагачення лідера радикальної партії Олега Ляшка. Про це сьогодні заявив директор НАБУ Артем Ситник. Так, він повідомив, що до НАБУ справа тільки надійшла, тому деталі він поки що не розкрив. Ну, а кримінальне провадження стосується будинку Олега Ляшка. Тут треба нагадати, тепер ще коротко сказав Андрій, що видання «Українська правда» з посиланням на інформацію, яку Ляшко подав на ЗК, повідомляло, що лідер радикалів придбав будинок і дві земельні ділянки вартістю 15 мільйонів гривень у селищі міського типу Козин Київської області. Йдеться про будинок площею 550 квадратних метрів і дві земельних ділянки загальною площею 0,6 гектарів. Да, відреагував Олег Ляшко. Давайте подивимося, так, і я зацитую. У Фейсбуці він написав таке. Порушення САП проти мене кримінального провадження – це чисте політичне замовлення влади. На керівника САП Назара Холодницького має прямий вплив президент Порошенко, як і на генпрокурора Луценка, який у січні також порушив проти мене кримінальну справу. Олег Ляшко також заявив, що про порушення кримінального провадження дізнався ще 21 квітня від голови НАБУ Артема Ситника. Також він говорить, що дзвонив керівнику САП Назару Холодницькому і висловив йому своє обурення. І Ляшко заявив, безумовно, що буде боротися, і звинувачення називає вигаданими і вважає, що вони розсипляться. І вже завтра Олег Ляшко вже завтра йде на допит в НАБУ. Так? Да. От на 11-ту годину вся фракція йде, хто в Києві підтримати нашого лідера. І закликаю наших партійців, закликаю всіх людей, хто проти безпреділа, прийти завтра на 11-ту годину до НАБУ на Сурікова, 3, підтримати Олега Ляшка, підтримати закон, підтримати чесне слідство, не той безпреділ, який робить генерал, так званий, який отримав генеральські погони з рук Порошенка, пан Холодницький. На правах анонсу від радикальної партії. А пане Олександре, ну ви чули щойно і заяву, зокрема від Олега Ляшка, до цього від Андрія Лозового, що це фактично політичне замовлення, так, влади, і конкретно на керівника САП має прямий вплив президент України Петро Порошенко. Дивіться, Андрій, абсолютно чітко колега, пан Олександр правий, що таке питання може там 90% задати. Зверніть увагу. Ляшко готовий відповідати. Ляшко жодного допита не пропустив. Ляшко показав публічно всі свої доходи за кожен рік по відчуженню майну і інші, показав відкрито за останні 10 років, хоча закон цього не зобов'язує. Коли його в четвер повідомив керівник НАБУ пан Ситник про те, що викликають на допит, він погодився піти і навіть не полетів на сесію парламентської асамблеї Ради Європи, щоб не пропускати допит. Ляшко – законослухняна людина. І ми зараз бачимо, але вдумайтесь формулювання, тобто написала десь там «Українська правда», щось там за запитом Лещенка, господи, а це на голову налазить взагалі? Тобто у нас правовий акцент діяльності спеціалізованої антикорупційної прокуратури – це одна баба другій сказала. Причому бачимо абсолютно чітко подвійний стандарт. Тобто немає ніяких питань, наприклад, до генерального прокурора Луценка, який, я не знаю, як він взагалі може пояснити ті можливості, які має. Да? Тому що він ж не може в розділ рухоме майно внести свого бухгалтера, на яку як підставну особу зареєстрована численна нерухомість, в тому числі в окупованому Криму і цілі будинки в центрі Києва, там, чи яка є формальним бенефіціаром тих компаній, які вигравали всі тендера в МВС в часи, коли ним Луценко керував. Ми бачимо, що так звані антикорупційні органи не мають ніяких претензій до одіозних персонажів режиму Януковича, таких як Бойко, як Льовочкін, як Вілкул. Чому? Тому що є фактор Григоришина, який впливає дуже сильно, і це знає вся країна, і є купа підтверджень, в тому числі оприлюднені переписки щодо впливу російського олігарха Григоришина, який отримав незаконний спосіб громадянство з рук Порошенка українське на так звані антикорупційні органи і на так званих депутатів-антикорупціонерів. Ну, така от спільна робота, вона навряд чи сприятиме активному... Корчак, Радецький, Рябошапка, оцей весь їх, вибачте, публічний срач постійно замість нормальної роботи, це інакше вже й не назвеш. Тут обоє рябує. Тобто ми бачимо, що Національне агентство запобігання корупції в цілому свою роботу провалило, і вони один на одного кивають, хто кому Рабінович, хто винен, а кожен себе виправдовує. Вся країна бачила, як коли прийшла пані Корчак звітувати в Раду, і її 10 разів підряд різні депутати з різних фракцій питають, яка у вас зарплата,
Пані Корчак не відповідає. Вона, а потім вся країна дізнається, що чесна і непідкупна пані Корчак шляхом певних маніпуляцій з зарплатним фондом, шляхом завищених премій, шляхом завищених відпускних отримує по 270, по 400 тисяч гривень. Вдумайтесь, 400 тисяч гривень на місяць Корчак за грудень отримала зарплату. За що, не зрозуміло, тому що бачимо, сайт нормальний зробити не можуть. І коли вони говорять про якесь дороге ліцензування, якесь потрібно, кращий, як на мою думку, фахівець з програмного забезпечення в цій країні Дмитро Дубілет робить заяву, що готовий за 7 мільйонів гривень зробити все це. Там справді є витрати, пов'язані з дорогим ліцензуванням, але зовсім не такі, про які нам розказують Корчак. У нас, вдумайтесь, 70 мільйонів гривень потратили тільки на сайт, який не працює. А уявіть, що на місцях, в районах, люди, хто піде взагалі працювати в районну адміністрацію, там керівником управління чи відділу, якщо йому треба, якщо він людина до інтернету не зовсім звикла, мусить заповнити ту декларацію, а не можуть. В цілому електронне декларування, безумовно, правильна річ. Безумовно, річ реформаторська. Але воно у нас відбувається, Бог знає як. Щодо перевірок, перевіряти на найвищому рівні треба всіх. Але перевіряти по закону, перевіряти без подвійних стандартів, перевіряти чесно, перевіряти правовий механізм, а не одна баба другій сказала, десь там Лещенко написав. Мене шановний колега пан Олександр зачепив заживе, згадавши Укрзалізницю. От справді, а чим взагалі займається САП, НАБУ і ГПУ в цій країні, якщо ми маємо привезеного з іншої країни керівника Укрзалізниці пана Бальчуна, якого за квітень місяць концертів Польщі більше, ніж днів, коли він на роботі, керуючи в Україні таким надважливим для держави монополістом, як Укрзалізниця. Бальчун цим ще хвалиться. Він виставляє в себе на Фейсбуці графік концертів. При тому ми бачимо, до якого стану доведена зараз Укрзалізниця. Бачимо тотальну корупцію, ще гірше, ніж раніше. Бачимо абсолютно завалену так звану реформу на місці, а ніяких, бачимо купу підтверджень незаконних дій керівництва Укрзалізниці на чолі з паном Бальчуном. А САП і НАБУ ніяких претензій немає, бо вони самі, їхні структури самі інтегровані, привезені оці заморські реформатори, так би мовити, тільки ні з одного з цих реформаторів толку не було ніякого. Ніхто з тих, хто привезений був сюди на відповідальні посади за кордону, не проявив себе як ефективний менеджер. Зараз ми зараз ми бачимо продовження всієї цієї історії, коли пан Саквереллідзе відкрито дає доручення Гізоуглаві на судах. Ну, якщо це не корупція, то що вже називати корупцією? Так як себе поводять ці привезені заморські реформатори. Ну, я так розумію, що за зміни до законодавства про НАЗК, які пропонує Мін'юст, ви будете все ж таки голосувати. Там, зокрема, пропонується не колегіальна, а одноосібна відповідальність і перезавантаження через конкурс. Да, безумовно, так. Ну, і, звичайно, що зменшення зарплатні і преміальних. Однозначно. А зменшення зарплатні, звісно, треба людям піднімати, які працюють зарплату. Лікарю, вчителю, пожежнику, поліцейському, людям, шахтарям. Цим людям треба піднімати зарплату. У нас мільйони людей на даному етапі в країні не знають просто, як їм вижити. У нас зато получає півмільйона Бальчун на місяць, получає 400 тисяч Корчак на місяць. Люди часто, я теж їжджу, як і колега, багато по селах, по райцентрах, люди не вірять, що такі зарплати взагалі бувають, щоб ви розуміли. Бувають. Дивіться, ще у нас одна важлива тема, така квітка. Йдеться про голову Нацбанку Валерію Гонтареву. Я нагадаю, що 10 квітня вона написала заяву про відставку згідно процедури. Ця заява пишеться за місяць. Тобто вже з 10 травня можна голосувати за її відставку. Наскільки парламент буде працювати в сесійному режимі, запрацює з 16 травня, то варто очікувати принаймні, що має парламент проголосувати за її відставку, а президент має, знову ж таки, зробити подання, внести нову кандидатуру на посаду голови Нацбанку. Так, у парламенті має за неї відшукатися 226 голосів. Так? Але сьогодні от Міжнародний валютний фонд зробив таку заяву, що вони засмучені через те, що Гонтарєва залишає цю посаду. Пані Гонтарєва провела на своїй посаді низку сміливих заходів. Вона трансформувала кредитно-грошову політику, так, трансформувала банківський
нагляд і провела глибоку реформу Центробанку, як тако зробивши його сучасним Центробанком. Ну і найголовніше, знову ж таки, те, що, власне, що на цій посаді наступною буде людина, яка так само буде сповідувати цю вірну дорогу, на яку поставила Центробанк пані Гонтарєва. Так, є зараз два претенденти, які принаймні називаються на цю посаду. Вони фігуруються з боку масової інформації. Це раніше він називався і Володимир Лавренчук, голова правління Райфайзенбанку «Оваль», ну і Сергій Тігіпко. Він 20 квітня очолив наглядову раду Таскомбанку. Це такі дві реальні кандидатури, які називаються. Ну, перше, я ставлю запитання, Андрію, будете сумувати за пані Гонтарєвою? Та хай це радуватись будемо. Але насправді Гонтарєву треба не гнати відставку. Гонтарєву треба судити за те, що вона була з фінансово-банківською системою України. Так, йдеться про те, що вона, як пані Яресько, яка зараз в Пуерто-Ріко там опікується фінансами, може так само опікуватися, бути десь представником Міжнародного валютного фонду. Я думаю, що Гонтарєва має опікуватися фінансами однієї з камер Лук'янівської СІЗО, тому що те, до чого ця особа довела фінанс. Ви вірите? Ну, давайте так. Це вірите, треба судити. Ви вірите, я вірю, що так буде, розслідування, коли радикальна партія розслідування за підтримки, її діяльності. За підтримки і те, що людей буде, якщо доведуть факти. Насправді, дивіться, факти зловживань, то буде покарання. Дуже, нам треба думати не те, що Міжнародний валютний фонд говорить про керівництво нинішнього банку. Нам треба думати нам треба зважати на те, що думають люди. Всі ми бачили, як штучно завищений курс долара. Через ще багато підприємств, особливо середнього бізнесу і невеликого великих виробництв просто були знищені. Хто закупляє якусь продукцію за кордоном для обробки у себе, там те, чого в Україні немає, там, наприклад, спеції для харчової промисловості, горішки, просто або були знищені, або були масові скорочення. Ми бачимо, скільки людей повтрачали свої клади, не можуть видати. Ми маємо понад 80 знищених банків, і не приведи Господь Бог мати таке, як Гонтарєва далі. Андрій. Дивіться, да? Тобто звіт уряду кожен громадянин може відчути у себе в кишені, тому що я все-таки прихильник і наша команда, що реформи – це те, що можна намазати на хліб. Реформи – це коли Андрій, люди реально… Кажучи, просто... На чому ж ви мене перебиваєте? Я просто кажу, реформ... контраргумент каже, що в кишені ще поки що зарано лізти, воно потім пізніше з'явиться від реформ ефект. Ну це думка, яку поширюють, зазвичай транслюють можновладці, які непопулярними уряд. Рішеннями уряд. Все одно державі нічого хорошого не роблять. Сказати, що все погано, так не скажеш. Уряд таки дослухався до радикальної партії і зробив кілька правильних речей, яких ми вимагали не один рік. Це програма з безкоштовними ліками, яка, на жаль, ми маємо сигнали з різних областей. Не скрізь виконується. Я просив би повідомляти, напишіть мені в Фейсбук, зверніться в приймальню радикальної партії, якщо в населеному пункті, де ви живете, не виконується програма по безкоштовних ліках. І зараз в кожну хату дійде від нас газета, де буде перелік усіх безкоштовних ліків, які люди можуть отримати. Далі, безумовно, найбільше досягнення, ну, я вважаю, справедливо, воно все-таки більше наше, тому що Ляшко цього вимагав 3 роки, ми цього вимагали 3 роки, і нарешті нас почули, нарешті виконали, підняли мінімальну зарплату. Тоді купа експертів, ті, які говорять, на кшталт тих, які говорять, як ви зараз процитували, що реформи відчуються десь там потім, ті ж експерти казали, буде катастрофа, буде сумасшедший дефіцит. Це, зокрема, в уряді кажуть. Це інше. І що відбулося? Навпаки, маємо якесь невелике економічне зростання завдяки тому, що нас почули, підняли людям мінімальну зарплату. Ті, хто каже, що це не суттєво, поспілкуйтеся з тими людьми, які отримують мінімалку. Тобто з прибиральницею, з людьми деякими робочих професій. Треба захищати найбільше. Андрій, який краще уряд? Яценюка чи Гройсмана? Отак от зразу, навскидку. Ой, господи, там яке їхало, таке здибало. Мені не той не подобається тут. Але ви визначилися вже у фракції з позицією, чи будете підтримувати чи ні, чи так само будете вивчати звіт і будемо чекати звіт? Обговорювати, але радикальна партія в опозиції до того економічного курсу, який веде нинішня влада, який веде президент Порошенко, який впливає насправді більше на всі процеси, ніж уряд, ніж парламент. Тому будемо визначатися. Дякую. Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олег Ляшко. Андрій, дякую. Ми проти тобі. Продажу землі, і це не реформа, це саме дороге забрати в країні.